До вашої уваги дуже важлива інформація. Польща виявила бажання допомогти Україні повернути чоловіків. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що його країна готова допомогти Україні у поверненні її чоловіків призовного віку для участі в війні проти Росії. Він зауважив, що Польща вже раніше пропонувала подібну допомогу українським військовозобов'язаним, щоб вони повернулись на батьківщину. Міністр висловив занепокоєння тим фактом, що багато поляків відчувають обурення, бачачи молодих українських чоловіків в готелях та кафе, тоді як Україна потребує допомоги у війні. Про деталі способу, яким Польща надасть допомогу, Косіняк-Камиш не уточнив, але він зазначив, що будь-яка підтримка, вона можлива. Він також висловив готовність Польщі реагувати на запити Києва щодо повернення додому тих українців, які можуть втратити право на перебування в Польщі після закінчення терміну дії їхніх паспортів. Ну а я вам нагадаю, що Кабмін заборонив видавати паспорти за кордоном. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, згідно з якою чоловіки призовного віку більше не зможуть отримувати закордонні паспорти та паспорти громадянина України за межами України. Відповідну постанову уряд ухвалив 23 квітня 2024 року. Документ оприлюднили на сайті Кабміну. Відповідно до нововведень, отримання паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон громадянам чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється лише у територіальному органі, територіальному підрозділі Державної міграційної служби України. При цьому не здійснюється пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для видачі цього паспорту. Також заборонено пересилати паспорти за кордон. Додатково до цього, з 23 квітня військовозобов'язаним громадянам України, які перебувають за кордоном, призупинено надання консульських послуг. В Міністерстві закордонних справ таке рішення пояснили тим, що це тимчасове призупинення пов'язане з ухваленням нового закону про мобілізацію Верховною Радою. Ну а також напередодні у Варшаві сталася напружена ситуація, коли українські чоловіки в віці від 18 до 60 років заблокували роботу паспортного сервісу та викликали поліцію. Згідно з повідомленням спеціаліста з легалізації перебування та роботи іноземців у Польщі Євгена Семеняка, приблизно 300 українських чоловіків заблокували роботу служби документ з вимогою повернути їм паспорти. Люди висловили своє обурення та бажання отримати документи, за які вже заплатили. В результаті в паспортному сервісі відбулася сутичка, а українці звернулися за допомогою до місцевих правоохоронців. Ця подія, звичайно, стала наслідком призупинення надання консульських послуг українським чоловікам за кордоном, що викликало негативну реакцію та невдоволення серед української громади за кордоном. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати важливі новини. До зустрічі!